Майже 1500 людей евакуювали у центрі Лондона через витік газу. Повідомлення про запах газу у повітрі надійшло о 4-й ранку. Район оточили, задля безпеки евакуювали людей з найближчих до місця інциденту готелю та нічного клубу. Зачинили залізничну станцію, місцевих закликали оминати район лиха. На місці пожежники виявили прорив газової магістралі. Про постраждалих не повідомляють. Відновити роботу залізниці обіцяють уже по обіді.